Так, добрий день, хлопці. До вашої уваги найкращі плиточники. Саша. Всім привіт. Василь. Ну, ви їх знаєте. Хто не знає, то знизу я напишу, нагадаю, хто з нас найкращий. До вашої уваги продовження, а для когось може і початок, порівняння. Ну, не скільки порівняння Сігми. Сігму, я так розумію, всі знають. І у Василя в користуванні серія 4 нова. Ми про неї вже розповідали, він робив відгук. Якось посилання зроблю. А до вашої уваги Сірі. Сірі Кауфман. Сірі, вона дуже схожа на Кауфман, дуже схожа на Батіпав, але зовсім незвичайний станок. Ми його трошки довели до ума. Що довели до ума? У нас тепер різець не бовтається. Де він там? Якщо ви подивився, він стоїть уже мертво. Бачите, він не хилитається. Не хилитається. Раніше хилитався. І крім того, що різець, якщо там був 22 мм без підшипника, зараз поставили сігмовський різець 19 мм від плиткоріза Sigma Max. І тепер, я так розумію, буде більш чесне порівняння, як працюють ці плиткорізи на одній і тій самій плитці. Нагадаю, що Sigma, звісно, значно дорожче, але це два італійця. І тепер подивимося, як же вони працюють. Тобто ролики однакові. Різці. Різці різні. Різні. Тут стоїть 16-мм різець на ігольчатих підшипниках, а тут стоїть 19-мм на звичайному закритому підшипнику. Цей різець мені більше подобається, ніж відкритий. Але Вася каже, що він працює. Так. П'ятерочка у нас, так? П'ятерочка. Обидва плиткорізи обладнані лінійками. Там, надо ж розібратися. Так, ну, Вася, не спіши, давай спочатку розберемося, як же працює цей плиткоріз. Поки Сірі розбирається, Сігма ріже. Ні, тут же хитрий план, треба ж перед тим як різати, натиснути на цей рычаг. Тут все по-хитрому зроблено. Для... О, А це нажимного плана. Получилось? Так, давайте тепер щось він- подивлюсь. Він косо якось. Це так виставлено. Лінійка не стоїть рівно, навіть. Якщо ви подивитесь, він розрізав рівно, що нам не вдавалося. Так, де твій різ? Оце чи зліва, чи справа? Sigma також розрізало рівненько. Якість різу однакова. Ми вже багато чого досягли. Якщо ви будете бачити попереднє відео, то зовсім нам по сірі не вдавалося виконати рівний різ. Це скільки ти ріжеш? 3. Аж один раз відрізав. Зараз ми відріжемо. Так, я тут заклею, тепер не знаю, чи 3, чи 5. А що ти крутив лінійку? Ти виставив її чи ні? Ну так. Да. Воно натягнуто. Молодець. На 5 минут. Ну, перерізати не буду, бо як є. Ти 4 вже відрізав, так? Да. Ох, ё. Що, вона що коцнута була? А? Можливо, так. Зручно. Була коснута. А це коснута була.
Так, не вдалося. Скільки ти різав? Ні, він погано прорізав вначалі. Зараз 2 см. Є 4 є. Різ, що вам сказати, ідеальний. Непоганий, хороший так, да. Є особливості, звісно. Дай. Боже мой, Вася, що ти наробив? Що там? Ти передавив. Трошки. Ну це буває. Ну, глянь, так причому ти 2 рази передавлював. Вона там хвильками і тут хвильками йде. Оце що, скільки? 3 см сірі. Слухайте, це так буває, коли Саша перший раз стає до станка, він вивчає тему, але потім, як розходиться, що він вже починає випереджати Сігму. Ні. Ні? Чого ти б'єш? Бо сильно хоче, так я і беру. Ну от знову тебе не вдалося. Тут плитка бракована. Оп, Це що? 2 2 з половиною. з половиною зупинилися. Не пішло, не пішло. Зможеш розрізати її навпіл? Звісно. Сірі Кауфман, звісно, може. Це 2 см і у сірі також не вдалося. А як це? У Сігмі теж не вдалося? Ну він кусочки. 2. Що, взяв 2? Давно, так півтора він не Ні, це не рахується. Ну ти подивись, ну що за якість. А черепашки от- потрібно продавати? От що. А, черепашки продавати. Так, все правильно. Треба продавати черепашки. Ти скільки оце мучаєш? 1,5. 1,5? Да? Не хочу. Плитка номер 2. Цю плитку не хочу. 1,5 см не взяла. Оцю плиточку залиш на сірі. Скільки, Саш, у тебе? 2? 2. Ну, я трошки схитрю. Ти перевернеш на ту сторону. А біля хвостовика незручно, так? Пішла. Ні, не вдалося. Не вдалося. Але пішло. Але пішла. І з одної і з іншої сторони. Ну, що? Ну, я тут вже не одламав. Подожди, подивлюся, то він працює. Та ти встигнеш, зараз будеш працювати. Ні, Саша, давай попробуємо, там кусочок у вас залишився отой. Якщо можна, сильніше дави. Не треба сильніше. Василь передавлював. Можливо, із-за цього воно ламалося краще, ні? Передавлювати не треба. Це не годиться. Треба нормально давити. Стільки треба. Василь, ти встигнеш попрацювати слідуючий Я- раз. Встигнеш. Хочеш, щоб Відбирає. я заливка? Ну так, да. Тобто, ну, от дорізав, щоб 2 см взяти. А, що, 2 сантиметри взяти? щоб догнати ці. Ні, так наполовину розріж, бо так же воно не піде. Ні? Та яка різниця? Да. Отак. Ні, так проще. Для... Чого? А маємо думати. А тут вона... Що воно хрустить там? Тут не буде ну, уходити. Все. А ти ще? Це рахується як 2 см чи не Та рахується? що, я думаю, що рахується. Ну, зараз. Ні. Що? Ну, констатуй, що різ прямий. Ні, ну прямий. Ні, а 3,5. 3,5? От тут зараз буде 2. Якщо буде. А там можна. Вам... Ззаді. Так, вона взяла 2 см. А ну-ка, на півторачку підемо. Сіря, це Опа, глянь рівненько як. Ну, шикарно ж візьме. Як сірі це
мужчина, чи мужський род, чи женський? Сірі. Напевно, жіночий. Жіночий? І сігма жіночий. Що це? На... Це 1,5, Саш? Так. Якщо Сірі зробить Сігму, Не за стіком. Що таке? от цікаво, що не дивитися, Василю. Голову. Я не буду помагати. Не ти попрацюєш ще. Так, тихо, тихо. Посередині. Це небезпечно. Так, не підказуй. Саша знає сам. Я не підказую, просто не можна зламати. Ну тут же корпус жорсткий доволі. Еть, йомоє. А давай ще. Та ні, поки нічия. Ні. Що ні? Що ні? Кажи. Скільки Сігма обрізала? За скільки там? 2 сантиметри. А Стоять. за скільки ця ріже. Ніяк не виходить. Стоять. У кожного пліточника свій темп роботи. Розумієш? Я. І підкоріза теж. Все, 1,5 он обрізав. Все, 1,5 врізало. Сігма зараз Вон, одріже. дивись. Зараз Сігма одріже О, дивись. 5 мм. 5. Мені сьогодні теж багато чого снилось. П'ять міліметрів. Ну давай. О, Боже. Давай. Сантиметр. Так, 2,5. Блін, тут 5 не може. Беремо. Тому що не ріже 5, тому і нема. Ні. Да. Так, примірно ось. Це треба десь. Отак. Я так як сірі ріже. Ну, тип, отак. Якщо це 1,5 для сірі, то для сірі. Ну Вась, ну що ти оте робиш? Ну, які 5 міліметрів? По сірівськи буде 5. А по сірівськи Ні, все, не будемо мучити. 1,5, жоден плиткоріз 1,5 не взяв. давайте другу плитку візьмемо. Не важно, давайте іншу плитку зараз підготуємо і Буде? подивимося. Що буде? А, якусь. Так, взяли іншу плитку, це індійська плитка. Скільки тут приблизно 9 мм, глянець. Скільки вона коштує? А, коштує вона зовсім недорого, 2000 гривень. Ну, можливо, це комусь і дорого, але для нас це копійки, правда? Це ми 1,20 м, просто ріжемо, щоб можна різати 90 було. Сігма дешевше просто плитку не ріже. 2000. Їй надо, Ріже? їй надо дуже линь. Ну, тому для такої плитки дорогої, я не розумію, чому індійська плитка така дорога? Може Індія далеко. Зараз ми розріжемо навпіл і... Василь, іди ж на сірі, ти ж хотів на сірі попрацювати. Точно. О, сірі. Я не хотів на ній працювати. Ну ж зараз будемо мінятися, поміняємо твою сігму на сірі. П'ятерочка. Що, 5? Лучше, щоб друге. Яка все-таки на Сігмі гарна лінія.
Так це взагалі якась робота. Але ж незручно, вона мішає. Кому мішає? А он. А я казав, що лінійка неправильна на Сігмі. І тому всі переставляють її. А як оцей затвор? Так, що ти там оце дергаєш? Ну ти втягнув, стоп, сюди втягнув і тоді нажимаєш. Ото пліточники. Саша, що у тебе? 5 сантиметрів. Ну, геометрія ідеальна і різ ідеальний. В принципі, не передавлений, просто шикарний. Василь, що у тебе? Сірі. Так, Ідеально. сірі. Прямолінійність ідеальна. І різ ідеальний, мінімальна. Доробка черепашками. Так, взагалі можна без доробок. Просто ідеально. Прямий різ. Так, тут що? Так, тут також ідеально. Рівно, прямо, не треба нічого дороблювати. Хто що ріже? 3 см, так? 3 см. Сігма 3 см і сірі 3 см. Так. Без удара. Ну, бач, Сігма 3 см не впоралась. Нагадую, плитка коштує 2000 гривень квадрат, хлопці. А замовники купляють впритик. 3 см сірі. Ну важко буде. 3 взяв. Бачу, які. А, от так треба було. Все. 3 сантиметри. І не рахується 3 см. Не рахується. Це скільки, Вася? 2, но Тяжко? Не важно. 2 см ідеально рівно взяв. 3 см. Вась, сколько? 1,5. 1,5? Да. Це скільки у тебе, Саш, не взяв? 2. 2 не взяв. 2 не вийшло. А ти мучаєш на 1,5? Да. Все ж таки Сірі тут взяла 2 см, Сігма не взяла. Возьми. Возьме? Легко, думаю. А може ні. Да, в цій лапці 4. Дуже зручно, я б сказав. Залиш на Сігму, щоб хоча б 2 см взяв. Саша, що ти казав на рахунок лапок? Лапка дуже класна. Це розламоч? Мені подобається. Це скільки? 2. Вона ще так може. Так, ну от скажи мені, будь ласка, я розумію, що це не твоя провина, щось попало, видимо, якась скол. То з прошлого різу залишилось. Якої з прошлого різу? Ось оця сторона різала. З завода.
подожди. Так, нагадую, що плитка має бути чистою перед тим, як різжете. Тому що якщо попадає сюди часточка, то із-за цього такі сколи бувають. Так, полторашечка. А двушечка? Душечка ж. Душечка ж уже була. Ну, Що, не получилось? ні. Ну і... Не вийде. Що, ти хочеш попробувати? Василь, який володар Сігми, вирішив реабілітувати Сігму. Що він же не ріже Це кожен кожен день. день? А я А що, вже... двойку? Полтора. Справа в тому, що Саша це такий майстер, я його знаю. Він потихеньку і з кожним різом у нього все краще і краще. Тому що він не працює зараз на ручних плиткорізах, він пішов на великий формат. Ножи. Тому для нього кожний раз це перший клас. Ну що, Не захотів. Але ти Ні, захотів. індійську плітку, не будемо мити. так, вона коштує 2000 гривень, нагадую. А тобі коштує. Добренько. Ну, Наші плиткорізи скільки коштують? ой, я сходу, я знаю, що Сігма дорожче, але кому цікаво, на сайті є вся інформація. Ну що, ще третю плиточку. А нашу? А якісь висновки вже можемо зробити? Так, Сігма краще. Сігма краще. А чому? Тому що Сірі... Тому що, по-перше, можна було замітити швидкість роботи. Мінімум в 2 рази швидше, тому що тут поки прицілився, поки там это. Лапка Максі у ця автоматично вообще клас. Чек на Максі вона? Ні, не Максі. Next. Ой, Next. Ап, це... Next. Автоматично, прикольно. Ну, як вона буде, звісно, через 5 років себе почувати, непонятно, ну поки нова, то прикольно. Оця як буде через рік собі, О, А що з цього? механізм. Цього нічого не буде. ну... Там дуже простий механізм. Користуватися. Хочеться і самому перевірити і впевнитись, який з них я зможу працювати. Я не професійний плиточник, але, звісно, люблю попробувати. Це правильно. А як же? Дуже добре. Треба продавати те, що знаєш. зараз Анатолій 5 мм відріже, да? Василь? Зараз. Ну, у мене доволі просто. І Перфекто. вона рівна. Так, тепер Сігма. Це скільки було? 5? Я б напополам різав. Анатолій. Скоро Анатолій Василь. Передавили. Я передавив. Але ні. Ну таких сколів страшних немає. Різ рівний. Я не бачу стоять. Можливо, швидкість роботи Сігми і більше. Безперечно, але мені, тобто, без питань я ріжу Сірі, вона виконує ті самі операції, як і Сігма. Плитка складна. Ти сам кажеш, що складна. Ну, тому все доступно. Хочеш дорожче, купляєш Сігму. Що, не знаю? У нас є час. Коли ти бачиш ролик і ти можеш поставити по міткам і не думати, що а тут. Я теж бачу ролик. Шикарно. Дивись. Та От підійди сюди. Я не бачу. Так, там. треба глядачам показати ролики, то ви там Подивись, друг з другом ось, спорите. ні, отак Так. плиточник Ага. дивиться. Шикарно видно. Де? А плиточку поставити треба і показати. Ага. Так. У нас батл. Так. Бери лінію, як Ну от, дивись, як шикарно видно. Ось отак дивиться плиточник. Ну видно ж. видно. Ну так, а що, це звикаєш до цього. Ну звикаєш до всього. Людина така. до чого так- звикає. так- Ну ладно, а тут а тепер. Ну і тут видно, так само видно глобально. Тільки оця лінійка мене дратує. Саш, ось з цієї сторони. А, Різ. а різниця
між цією. Оця лінійка, вона не мішає мені ходити, жити. Якщо ми перенесемо його сюди, вона так само буде. Ну, Ні, так вона правильно, коротша. вона правильно стоїть. Вона стоїть до різу, до лінійки. І ти ходиш, переміщуєшся, і оцей кусочок коротенький можна взагалі зняти і прибрати. І вона взагалі тобі не. А тут, подивись, як тут ходить. Оце оторобло, то. От, нас беремо. І що? Батл. Диви. Ну, це тут. От Стоять. стол. А от Він стоїть передо мною. Я бачу лінійку. ну оце володарів Сігма не переубедиш. Лінійка має стояти, звідси різ має бути туди, щоб вона не мішала. Немає. Володар Сігмець. Ну. Мені так краще. Наприклад, мені краще так. Добренько. Шановні глядачі, в коментарях пишіть, що вам більше сподобалось. Сігма або Сірі Кауфман, скажімо так. Наше завдання було показати, що воно працює, забезпечує рівний, чистий, ідеальний різ. Обидва плиткорізи. А кому як подобається, це вже інша тематика. Звертайтесь до мене, буду радий допомогти в будь-яких питаннях, пов'язаних з плиткою. Пам'ятайте, є закрита група Viber, де самі плиточники. Якщо ви плиточник, запрошую. Якщо ви замовник, відкриту групу Telegram, там найкращі майстри України. Пам'ятайте, побачиш десь росіянина, відразу вказує йому шлях за руським кораблем. Слава Україні! Героям слава!